Сьогодні ми з вами відправляємося у вікенд у наші чарівні Карпати, а саме в Буковель, в парк-готель Фоміч. Попереду дуже багато цікавого, тому обов'язково дивимось відео до кінця, а також не забуваємо підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Так, зайка, нам скільки ще залишилось? 25 кілометрів. Ми наближаємося. А поки ми знаходимося ще в дорозі, пропоную вам насолодитись просто чарівною, мальовничою природою наших Карпат. Наближаємося до нашого готельчику. Цікаво, цікаво. Готовчики Отже, ми прибули до місця призначення. Готель розташований серед стрімких карпатських вершин з чудовим краєвидом на гірські схили. У вартість проживання входить сніданок, паркування авто, Wi-Fi, відвідування спа, а саме 4 сауни, хамам, фінська сауна, римська і парові лазні, соляна кімната, фітобар, багатофункціональний душ, джакузі, два відкриті басейни з чудовими краєвидами та фотолокаціями, закритий басейн та зона релаксу, дитяча кімната та басейн для діток, тренажерний зал. У зимовий період у вартість проживання входить трансфер до підйомників. Діти до 6 років проживають безкоштовно. Також на території готелю працює пункт прокату лиж. Сам готель складається з двох корпусів. Перший корпус – бурштин. Це є трьохповерхова будівля, яку ви можете бачити зараз перед собою. В ньому знаходиться рецепція і ресторан, де проходять сніданки, які включені в ціну проживання. В цьому корпусі ми і поселились. Другий корпус – п'ятиповерховий будинок, називається Фоміч. Він є порівняно новішим. Біля корпусу бурштин знаходиться один відкритий басейн з підігрівом. Зараз ми туди відправимось і трішки поплаваємо. Thank you.
А зараз ми відправимось до другого відкритого басейну, який вже знаходиться біля спа-зони. Ми пройдемо через нижній поверх корпусу Фоміч і потрапимо до панорамного басейну, який є також з підігрілом, і відпочиваючи біля нього, можна насолодитись красотами неймовірної природи і зробити дуже гарні фото, але приходити потрібно зранку, коли не дуже багато відпочиваючих. Купатися у відкритих басейнах – просто насолода у будь-яку пору року. Також вночі тут вмикається підсвітка і атмосфера просто нереальна. Зараз ми відправляємося в третій басейн, він вже закритий, в ньому дуже тепла водичка, окремо відділений басейн для діток, і тут знаходиться зона релаксу, де можна полежати і розслабитись тілом і душею після виснажливих робочих днів. Thank you.
сходами вниз ми опускаємось у спа-зону, яка включає в себе 4 сауни, хамам, фінська сауна, римська і парова лазні, соляну кімнату, фітобар, багатофункціональний душ, джакузі, дитячу кімнату і тренажерний зал. Особисто мені дуже сподобався фітобар. Це кімната відпочинку із справжнім сіном. Ти просто лежиш і відпочиваєш, слухаєш романтичну музику і дихаєш запашними травами. Камера зразу запотіла. Там так класно пахне. Тільки я не буду заходити з римська сауна. Ну то дуже класно. Хамам.
Так як в мене сьогодні день народження, то по приїзду ми зарезервували собі столик на вечір в ресторані «Фоміч». Отже, пару слів про ресторан. Це чудове місце, де можна розмірено провести час після активного відпочинку. Дуже атмосферно і колоритно виглядають музиканти, які зустрічають гостей ресторану при вході, а також весело забавляють їх всередині закладу. Дуже гарно. Дуже гарна локація, панорамні вікна. Тут затишний інтер'єр, що відображає український колорит завдяки обробці дерева. Меню кухні містить традиційні страви національної української кухні, а також є меню для дітей. Принесла мою барабульку. Заманчику. Дай шашлик. Вкусно. Повечерявши смачно в ресторані, ми вийшли прогулятись, де на нас чекали вогні нічного буковелю, які просто зачаровували, і свіже повітря, яким неможливо було надихатись. Атмосфера просто не передати словами. Всім доброго ранку. Сонечко вже зійшло. Зараз ми відправляємося на сніданок. Сніданок з пів дев'ятої вроді. Чи з восьмої? Відправляємося на сніданок. Дуже далеко. Зайшло. На перший поверх. Зайшло. І так, зайшовши в корпус бурштин, праворуч ми бачимо рецепцію. А з лівої сторони знаходиться ресторан, де проходять сніданки, які входять у вартість проживання. Зараз ми туди відправимось і поглянемо, яка різноманітність страв чекає на нас там. Забігаючи наперед, скажу, що харчування є по системі шведського столу і знаходиться на дуже високому рівні. Надзвичайно великий об'єм і різноманітність страв – все дуже смачно. Також є дитяче меню. Зараз ви самі все побачите. Thank you.
А зараз трішки пройдемося з вами територією готелю, і я покажу ще одне чудове місце – відкриту терасу, з якої відкриваються просто неймовірні краєвиди. Це зона релаксу, де звучить приємна музика. Тут знаходяться шезлонги, де можна полежати, відпочити або просто позагоряти. Також є столики, де ви можете перекусити, випити охолоджуючі напої, які можна замовити в барі чи ресторані. Тут дуже гарна фотолокація, відео та фото виходять просто супер. Наш відпочинок підходить до завершення. Нам тут дуже сподобалось. Повернемося сюди неодмінно, можливо, взимку. Всім до скорої зустрічі. Дякуємо за перегляд.